Доброго дня ще раз. Я Андрій Баштовий зі свіжим випуском новин на Громадському. Отже, 14 українських військових загинули під Слов'янськом після того, як проросійські бойовики збили гелікоптер Національної гвардії України. Підтвердження цієї інформації ми отримали вже з 5 джерел на цей момент. Олександр Турчинов також підтвердив цю інформацію у парламенті. Він повідомив, що терористи із російської зброї збили українських військових. Український гелікоптер, який перевозив військових для ротації. 14 українських солдатів загинули разом із генералом Володимиром Кульчицьким, сказав Турчинов у будівлі Верховної Ради. У парламенті вшанували хвилиною мовчання пам'ять українських військових, які віддали своє життя за те, щоб ми з вами могли жити в мирній, нормальній країні. Інформацію про збитий гелікоптер також підтвердив радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Сьогодні був, к сожалению, збитий очередной вертольот вооруженных сил, который доставлял продукты, оружие на боеприпасы на головой Карачу. К сожалению, мы несем потери в этой войне, не только гибнут террористы. Это наша плата за развал армии, за развал спецслужб, за развал МВД. Но я думаю, что в ближайшее время уже террористы почувствовали на себе мощь украинской армии и уровень внутренних дел, и поняли, что другого пути, или как здаться, или как быть уничтоженным, у них нет. Отже, я нагадаю вам про те, що все ж підтверджена інформація. Це була трохи застаріла заява. Речник, радник міністра внутрішніх справ України, він заявляв, що тоді ще не мав інформації про те, що яка кількість людей загинула, але тепер ми точно знаємо, що це 14 українських військових. Ми спробуємо зв'язатися телефоном із речником антитерористичної операції Владиславом Селезньовим просто зараз. Чи маємо ми зв'язок? А поки що ні, спробуємо зробити це пізніше. Наразі складно зв'язатися. Ми розуміємо, що людина постійно виконує свою роботу, виконує складні функції, постійно має повідомляти про те, що ж відбувається на сході, як розгортається антитерористична операція. Маємо повідомлення від Юрія Касьянова, одного з користувача Facebook, який зараз перебуває в районі антитерористичної операції. Він повідомив про обставини, з яких було збито українських вертоліт. Вісімка йшла на Карачун. Вісімка, мій вісім, йшла Карачун. Це місце розміщення телецентру поблизу Слов'янська, за нього постійно бої йдуть. Вертоліт був навантажений продуктами, питною водою, бронежилетами, сів нормально, вивантажили вантаж, взяли на борт бійців, що летіли на відпочинок, і через кілька хвилин після зльоту вибухнули ракета або постріл з гранатомета. При ударі об землю вибухнули баки. Про це пише очевидець події, публікує фотографії саме цього вертольота і продуктів, які вивантажились саме з цього вертольота. Маємо повідомлення також про те, що бійці так званої Донецької Народної Республіки викрали машину швидкої допомоги у Донецьку. Про це підтвердили у Донецькій ОДА. Раніше про те, що терористи використовують машини швидкої, заявляли керівники групи «Інформаційний спротив», зокрема Дмитро Тимчук, отак от далі вони продовжують тероризувати місцеве населення, викрадати вже медичні автомобілі. І є ще повідомлення від радника міністра внутрішніх справ Антона Геращенка про те, що із завтрашнього дня створений добровольців батальйон «Донбас» почне підготовку з фахівцями як спецпідрозділ боротьби з терористами. Про це Антон Геращенко повідомив на брифінгу. Это командир батальона «Донбасс», состоящего из добровольцев. Этот батальон известен своими действиями на территории Донецкой области, в том числе в бою, который был в прошлую пятницу под Донецком, в котором этот батальон понес тяжелые потери, порядка 5 его членов было убито боевиками, в свою очередь боевики понесли тяжелые потери, после чего стал вопрос о том, что необходимо объединять усилия государства и граждан патриотически настроенных, которые фактически объединяются в отряды и, как партизаны, пытаются бороться с терроризмом. Арсен Аваков предложил Семену Семенченко создать на базе Национальной гвардии батальон специального назначения «Донбасс», где мы сможем вооружить, экипировать, снабдить транспортными средствами, научить принципам ведения боя, скоординировать с внутренними войсками, скоординировать с армией и другими силами, участвующими в АТО, для того, чтобы патриотически настроенные граждане могли эффективно защищать нашу Родину. На странице Фейсбука изложены Семена Семенченко основные моменты по данному вопросу. Я могу дать комментарий о том, как будет проходить обучение добровольцев. И в очередной раз хочу обратиться ко всем патриотам Украины с тем, что вы приходили к нам или в Министерство внутренних дел, или в Министерство обороны, и брали в руки оружие на законных основаниях и защищали нашу страну.
Мы сделаем все для того, чтобы уменьшить бюрократические рутины, процедуры, для того, чтобы вас обучить, экипировать, таким образом объединить все усилия украинского народа, как это было на Майдане, для победы над грозным внешним врагом. Обсуждали Семена Семенченко, планируется до 300 человек. Подготовка начинается с завтрашнего дня и займет 3-4 недель. Это контракт. Каждый такой боец будет иметь контракт, заключенный с Министерством внутренних дел, на работу по очистке нашей Украины от террористов. Звание для гражданина — это рядовой, если у него не было ранее опыта службы. Если, я могу сказать, что в этом батальоне есть люди, которые имеют звание и капитанов, и майоров, эти звания сохраняются. То есть они становятся, восстанавливаются на службе. Поэтому все звания сохраняются. Ось так, це повідомлення від МВС. Є ще дуже важлива тема, по якій треба приділити увагу, те, що ротації військовослужбовців, які беруть участь у антитерористичній операції, не буде. Про це з трибуни парламенту заявив виконувач обов'язків міністра оборони Михайло Коваль. Він каже, що в нього немає зайвої людини, яка буде організовувати ротацію. Він також зазначив, що найближчим часом буде мобілізовано 6 тисяч військовослужбовців запасу. Коваль каже, що відсторонив уже деяких посадовців Збройних сил за зловживання і передав їхні справи до прокуратури, і що не бачить потреби у запровадженні надзвичайного стану на Донбасі. Такими були заяви виконувача обов'язків міністра оборони. Він зазначив про те, що фінансування Збройних сил України надходить своєчасно, але, на жаль, є зловживання. Просто зараз парламентарі взяли іншу справу, не пов'язану напряму з антитерористичною операцією. Просто зараз нам з Ради Сергій Андрушко розповість, що ж там насправді зараз відбувається, чим займаються українські депутати. Доброго дня, Сергію, чуєш мене? Добрий день, Андрію. Розкажи, будь ласка, до якого ж питання, на яке так довго очікували українські глядачі громадського, зокрема, дійшли на цей момент українські парламентарі? Ну, після тижневої перерви народні депутати, от зараз просто виступає генеральний прокурор Махніцький, який хоче, щоб, власне, народні депутати зняли з депутата Олега Царьова депутатську недоторканність та таким чином Генеральна прокуратура змогла б його притягнути до відповідальності та взяти під варту. Мова йде саме про те, що за дії та за висловлювання Олега Царьова. На даний момент поки що, очевидно, голосування не буде, оскільки Турчинов, спікер парламенту, оглянувши залу, помітив, що там небагато депутатів присутніх, недостатньо, щоб було проголосовано це рішення, скільки розумію, і запропонував перенести це голосування на вівторок. Інші депутати, зокрема Зарубінський, народний депутат Зарубінський, пропонує надати більш детальну інформацію щодо звинувачень, щодо Серйова, щоб вони могли вивчити їх більш детальніше. Я нашим глядачам поясню, що Сергій Андрушко – це не журналіст, який сидить просто в ложі преси і просто повторює те, що говорять народні депутати. Сергій Андрушко спілкується в кулуарах з депутатами, має багато інформації. Тому Сергія запитаємо про те, скажи, будь ласка, ти спілкувався там з представниками певної різних фракцій щодо цього. Наскільки налаштовані народні депутати, яких політичних сил налаштовані справді за те, щоб позбавити Царьова депутатської недоторканності? Наскільки велику підтримку може така пропозиція отримати у парламенті? Ну, важко сказати, наскільки велику. Очевидно, що недостатньо велику, щоб проголосувати, от, наприклад, сьогодні. Сьогодні вони навіть не хочуть ставити це на голосування. Нагадаю, що попереднього разу навіть це питання не було включено в порядок денний, не набравши достатніх голосів. Народні депутати дуже пильно ставляться до таких питань, як позбавлення депутатської недоторканності. Це одна із тих речей, багато з яких йдуть до парламенту, щоб захищати себе, свій бізнес, можливо, ще щось від того, щоб їх не могли за щось там притягти до відповідальності. Очевидно, що це питання теж таке, за яке, ну, за які потрібно депутатів переконувати дуже суттєво, надавати їм докази, можливо, ходити по фактам переконувати. Ну, поки що так це виглядає, як на мене. Тобто, ймовірно, не всім депутатам хочеться, щоб був такий прецедент, коли їхнього колегу позбавили депутатської недоторканності. Звичайно, звичайно. Всі ніхто не хоче. Ну, в всякому разі, багато з них не хочуть, щоб були такі прецеденти. А потім сьогодні там Царьова, а завтра, можливо, і мене. Я думаю, кожен із них це думає в голові. Але очевидно, що
якщо ми подивимось на цивілізовані країни, то у них немає такої недоторканності щодо карних справ. Зазвичай у депутатів в цивілізованих країнах є недоторканність щодо політичних висловлювань. За політичні висловлювання, очевидно, їх ніде в цивілізованому світі не можуть притягти до відповідальності. Але ж якщо депутат вчинив кримінальне правопорушення, то тут уже там, в цивілізованих країнах, якраз немає такого, щоб була недоторканність саме щодо кримінальних справ, щодо кримінальних правопорушень. Дякуємо Сергію за пояснення. Нагадаю про те, що це був Сергій Андрушко, наш журналіст з Верховної Ради. Вимагають люди справедливості не лише там під стінами Верховної Ради. Сьогодні під СБУ відбувся пікет. Активісти громадського сектору Євромайдану вимагали притягти до відповідальності так званих злочинців у погонах, зокрема екс-голову Служби безпеки України на Луганщині Олександра Петрулевича. Зараз сюжет. Цей військовослужбовець зазначив, що таких зрадників є чимало. Називав прізвище Литвина, який очолює Державну прикордонну службу України. Нам відомі прізвища Луцюка, Петрулевича, Фучеджі. Є безліч силовиків у погонах, які вже себе розкрили, які вже показали, на чиїй стороні вони в цій війні. Які вже себе показали як агенти Кремля, зокрема такі як Петрулевич, який 6 квітня роздавав зброю з арсеналу СБУ, зокрема роздавав зброю Гіркіну ГРУшку, роздавав зброю Можаєву і іншим бійцям так званої Донецької Народної Республіки. До нас виходив якийсь просто, я не знаю, чи це прес-аташе, чи представник, можливо, офіцер СБУ, який запросив нас передати наші вимоги до громадської приймальні, що ми обов'язково зробимо. Однак він не став коментувати ситуацію на камеру. Ми б хотіли сьогодні запросити когось з речників СБУ, надати їм мікрофон, аби вони, власне, прокоментували цю ситуацію. Тому що я підкреслюю, що є двоє офіцерів СБУ, які загинули в боях. В боях, можливо, проти зброї, яку роздав Петрулевич. І хотілося б, аби самі СБУшники, я переконаний, що є офіцери, в яких є честь і гідність, сказали тим вдовам і їхнім дітям неповнолітніх, а в цих двох офіцерів є неповнолітні діти, аби вони сказали, на якій стадії розслідування, де зараз Петрулевич, чи відкрите кримінальне провадження, чи є міра запобіжного заходу по ньому і так далі. Тому що по жодному з таких випадків, я думаю, ані глядачі, ані читачі засобів масової інформації не знають інформації, що зі зрадником Фучеджі з Одеси, що з Петром Луцюком, що з Петрулевичем. Тому ми сьогодні прийшли сюди, от, зокрема, з плакатом, що вони покривають терористів, у нас є двоє загратованих зрадників. І є знак питання великий. Ми питаємо, скільки ще має бути таких перевертнів, таких зрадників, які себе розкриють і які своєю зрадою понесуть загибель наших СБУшників, працівників МВС, там, Збройних сил і так далі. Скільки ще таких має бути перевертнів, допоки нарешті розпочнеться справжнє переслідування цих зрадників, які відкрито роздавали зброю диверсантам, які призвели до загибелі наших силовиків. Тому ми вимагаємо сьогодні конкретно а. звіту громадського на східцях і б. вимагаємо притягнення до відповідальності. Тривожні новини з Криму. Протягом тижня зникли двоє там активістів громадської організації «Український дім». Це сімферопольці Тимур Шаймарданов та Леонід Корч. Обидва пішли з дому і не повернулися. Зв'язок з ними відсутній. Про це Центру журналістських розслідувань повідомили координатори організації «Український дім». Так, не маємо оновленої інформації, не можемо зараз мати інформацію, де ж знаходяться ці двоє активістів. Будемо сподіватися лише, що з ними все гаразд, вони зараз, ну, немає загрози їхньому життю. Це дуже важливо, насправді, підтримувати тих людей, які на території Автономної Республіки Крим не забувають про те, громадянами якої країни вони є, і не хочуть миритися з тим, що справді відбувається у регіоні. Ну і тепер двох людей просто ми не можемо на цей момент знайти. Дуже цікавий сюжет зняли наші колеги.
колеги з російської служби BBC. Вони спробували дізнатися, звідки взялися на Донбасі вихідці з Кавказу, які воюють зараз на боці сепаратистів. Ну, всі насправді це ж не якесь російське зауваження. Всі ви бачили фотографії, на яких ну явно видно, що люди ну не зовсім схожі на типових шахтарів, при тому в такій концентрації. Ну, видно, що це професійні військові, професійні бойовики. За повідомленнями там представників інформаційного спротиву, ці люди проходили підготовку в Росії. Вони мали досвід бойових дій і на Кавказі, мали бойовий досвід в Сирії, в інших гарячих точках. Відповідно, це професійні бойовики, які знають, що вони роблять і перебувають на території української держави не просто так. Зараз я з вами прощаюся. На все добре. Отже, зараз сюжет служби BBC, а ми з вами будемо говорити про те, що відбувається в країні буквально за 40 хвилин на цьому ж місці. Повертайтеся на громадське, лишайтеся з нами.